рамках змішника благоустрою я пропоную усім киянам в кожному районі кожну суботу уділяти хоча б гарній справі чистоті свого району, свого участку, хоча б по одній годині. От представте собі, кожен киянин уділить часу своєму району одну годину. В нас в Києві, пускай, наприклад, вийде в кожному районі по 300-400 чоловік. Ці 400 чоловік, припустимо, ми посадили з вами дерева, припустимо, ми з вами полили ці дерева, ми завезли туди спеціальний ґрунт, який допоможе деревам рости. Ми будемо за ним слідкувати кожну суботу. Тільки від нас самих киян, або тих людей, і не тільки киян, а й мешканців, які у нас в Києві знімають квартири, в багатоповерхівках, в частних секторах, в різних районах. Пускай кожен долучиться до своєї справи, кожен внесе якусь суму грошей в своєму районі, кожен поставить охорону в своєму районі. Для чого? Для того, щоб могли охоронятися ті ж майданчики для автомобілів. За рахунок цього буде чистота. Відповідно, на кожному будинку висить оголошення про те, де повинні, перш за все, ці автомобілі стояти, на якій території, на якому участку. По сантиметрам, по міліметрам тощо. За рахунок цього, коли буде чистота в кожному районі, за рахунок того, коли правильно буде паркуватися кожен автомобіль під кожним будинком, тільки тоді буде чистота в кожному районі. І не забувати, що зимою також хоча б раз в місяць просто вийти, прибирати сніг, я не думаю, що для когось є якоюсь проблемою. Це потрібно робити. У нас традиційно стали практикуватися місячники благоустрою, так звані талоки. І вони проходять навесні, восени, двічі на рік. І певна кількість громадян все щиріше, все активніше долучається до цих заходів. І разом з тим просинається громадська свідомість. І слава Богу, ми рухаємося до чистоти, в першу чергу, нашої свідомості. І рухаємося до більш якісного життя. Коли ми починаємо себе поважати, коли ми живемо в незасмічених дворіках, коли ми йдемо по чистій вулиці, ми самі себе поважаємо, що ми гідні громадяни гідної країни. Але хочеться, звичайно, щоб ще більша кількість громадян долучалися до цього, щоб більше громадських організацій це запроваджували. І, звичайно, діти, які виростають в цьому середовищі, чи в школі, чи коли бачать ці талоки, вони виростали як свідомі громадяни, які вже не будуть кидати бумажки, тому що таке на заході важко уявити собі, щоб так от кидали ті обгортки. І діти часто це роблять, і дорослі. Ще у нас, на жаль, це є. Будь-яке європейське місто, воно в першу чергу має бути зеленим. Якщо кажуть, ось місто зелене, то це великий плюс, тому що воно більше дихає, більше затінку, навіть більше пташки ті літають, та скільки вони там можуть літати взагалі серед таких машин. Якщо ж планувати окремі дворики, я от пригадую жінку, яка добровільно висаджувала певні кущики, там сирені, бузок, деревця. І коли її запитували самі мешканці, вам платять за це, вона каже, ні, я просто хочу, щоб мій дворик був зеленим. І я уявив собі такий збір громадян певного дому, коли вони сіли разом, запланували певний план свого дворіку, отут буде таке рости, отут таке, щоб їм навіть допомогли, чи навіть оголосили такий муніципальний проєкт, загальнокиївський муніципальний проєкт за підтримки КМДА, з допомогою якого мешканці могли б організовано запланувати певні речі і виділити з свого бюджету особистого на висадження цих дерев і кущів. Потрібні суботники, на яких люди будуть самі виходити і розуміти, що Київ треба прикрашати, що Київ треба прибирати, що у Києві також, як у всіх містах України, існує дуже багато проблем зі сміттям. І якщо казати про приклад Дніпропетровська, у нас проходить дуже багато суботників, яких я сама брала участь, у яких брали участь просто міщани, які проходили вздовж наших парків, і вони вважали, що це треба. Тому я вважаю, що в Києві також дуже освічені люди, які розуміють важливість цієї ситуації. І я думаю, що суботники, хоча б раз на місяць, вони просто необхідні Києву.
благоустрій. Це далі по пунктам. Ага, уборка сміття, далі транспортні мережі, далі дерева оновити і всі інші процеси, які пов'язані з здоровим способом життя. Це активізація ідейно-політичного та збереження і активізації гармонії, труд, харчування, відпочинок і так далі. Це комплексна задача. Я вважаю, що чисто там, где не там, где убирают, а там, где не сорят. Поэтому мы, как киевляне, должны смотреть за тем, как мы поведем себя в городе, ухаживать за своим местом, где ты живешь, как минимум, да, возле квартиры или возле офиса, который ты снимаешь. Ну и, конечно, участвовать в различных публичных мероприятиях по уборке города, это очень важно, потому что мы понимаем, в какой ситуации мы сейчас находимся, как украинцы, так и вся страна. Поэтому я призываю всех людей, у которых есть возможность физическая, участвовать в подобных мероприятиях и сами, конечно, будем с удовольствием принимать, потому что это очень важно. Ну, прежде всего, я вважаю, что, ще по старій приказці, чисто не там, де убирають, а там, де не смітять. Це по-перше. А по-друге, дійсно, якщо ми будемо, як ті браття, за собою дивитись, убирати своє місто, де ми живемо, то в нас буде нам набагато краще і частіше, і буде для нас це приємно, тому що ми тут живемо, це наше рідне місто. А насчет озеленення, вибачте, я вважаю, от я побував в багатьох містах України, я вважаю, що Київ і так найзеленіше місто України. То, ну, єдине, що потрібно, так це доглядати ці дерева, які в нас є. Зрозуміло, на Київ це столиця, це центр України, і ми повинні бути показувати приклад іншим містам. Це перше. Потім друге, саме основне завоювання Майдану, те, що ми усвідомили, що ми беремо відповідальність за всі процеси, які стоються в державі на свої плечі. Тобто, як ми вдома вважаємо, що ми є господарі, ми прибираємо. Хто, яким чином люди думають, що там мер або хтось інший візьме, прибере. Ну це ж неправильно. Треба самим ставати, давати зауваження тим, хто неправильно робить, турбуватися про чистоту в прямому і переносному розумінні. І тоді ми набираємо критичну масу однодумців, і тоді буде все чисто. Зрозуміло, що люди повинні обов'язково, кожен приймати тут рішення, кожен турбуватися про це місто, як про своє. Тому що подивіться, як забруднюється воно. Необдумано викидають відходи, створюють нові полігони для закриття відходів. Це є неправильно. Люди не думають, що вони закладають знов-таки міну, яка потім екологічна, яка потім взривається. Ми самі повинні прибирати. Звісно, я вважаю, що будь-яке з цих слів і місячник, і суботник, будь-які активні дії стосовно нашого міста, особливо прикрашення, там, те саме посадити дерево, я думаю, це дуже буде важливо, особливо в наш час, в наш такий непростий патріотичний час для нашої країни, особливо для нашого міста. Я вважаю так, що треба зібрати людей, так, дійсно, треба зібрати людей, організовано зробити масову рекламу для того, щоб люди під саме впливом таких от людей, які завлікають до того, щоб все це робити. Дійсно, пішли там, посадили те саме дерево, прибрали лишній папірець на вулицях. Я думаю, всім буде приємно, стане навіть трохи легше дихати. Якщо людина в достатній мірі культурно сформована в цьому плані, то вона навіть не буде задумуватися над тим, щоб викинути той зайвий папірець куди-небудь на землю, а не, скажімо, в урну. Тобто це, я вважаю, повинно бути закладено в нас батьками, закладено нашою культурою. Якби ми розуміли, що, ще раз повторюсь, нам тут жити. Жити не тільки нам, а жити і нашим наслідникам. Чисто буде тоді, коли ми візьмемо справу у свої руки, ні на кого не полягаючись. Що таке толока? Толока – це коли люди разом виходять на суботник, коли вони
убирають наше місце. В пресі можна почути, що багато вже відроджено озер, які були засмічені. І в цьому плані, звісно, треба подякувати київлянам за їх актив, за їх ініціативу. Тому що, ще раз підкажу, від цього залежить наше майбутнє. Я вважаю, що в першу чергу необхідно самим бути охайними та не смітити. А вже у другу чергу сподіватися на міські, на міську владу. Тобто озелення, висадити квіти, прибирати, там до цього необхідно. Якщо люди будуть виходити спільно на суботник, це буде сприяти їх зближенню та зростанню громадянської відповідальності перед самим собою, в першу чергу. Якщо ти сам приймав участь у якомусь озелененні, саджав квіти, прибирання, то тобі буде за свою роботу, ти будеш за неї переживати. Я так понимаю, что в городе по-любому есть организации и волонтеры, которые могут привлечь какими-нибудь объявлениями, акциями о том, что будет проводиться межгородской субботник, и чтобы люди на добровольной основе вышли и привели свой город более вид такой чистый, опрятный, как бы, потому что Киев – это наша визитная карточка страны. Люди должны заниматься уборкой, должны садить деревья, там, строить там, лавочки, скверы. По одной причине, потому что, ну, чтобы не быть ленивыми. Потому что лень убивает людей. И когда люди будут делать сами, вот моя мысль в том, что когда тебе что-то построили, да, вот, построили лавочку, сквер там или еще что-то, ты сломаешь ее? Да. Я ж этого не чинил, я этого не делал. А вот когда ты своими руками это сделаешь, ну тогда не захочется ломать. Чисте місто наше буде тоді, коли кияни від малого до старого і гості перестануть мусорити його, гадить. Поки це не буде, не перестануть цього робити, нічого не вдасться, ніяка толока не допоможе. Толока потрібна, безумовно. Але вона нічого не дасть. Якщо ми не виховуємо з підлітка, з дитинки, щоб воно було акуратне, чистеньке само і довкола себе, щоб було чисто, нічого не зміниш. Це повинна робити сім'я, вчителі, суспільство і ваші засоби масової інформації. Суботник, звісно ж, потрібен. Я бы лично рад бы, конечно, бы помочь, но я на Украине проездом. Я бы с удовольствием такую инициативу рассмотрел бы. Киевляне, выходите, пожалуйста, на субботник. Сделайте доброе дело для своего города. Сами кияне, жители этого места, красивого места, они должны следовать сами за тем, чтобы меньше мусора разносить, меньше портить наш вид цим і все. Ну і самим старатися, щоб вбирати, тому що не всі можуть зразу зробити те, що зроблено там де-то. А ми стараємося і стараємося всі, раді будемо допомогти не тільки нашому меру, а всі жителі, які живуть у цьому місті, щоб вони все зробили делікатно, красиво і радісно. Я займаюся зараз домовим комітетом. Ми в себе благоустроїли кром дома, стараємося підтримувати, підтримувати. В першу чергу потрібно не смітити, а якщо воно вже є, то треба спільно от прибирати. І очевидно, чим можна, тим допомагати в озелененні, садити свої дерев'я, ну, тримати порядок, нести відповідальність. Безумовно, суботники, як завжди, були. І я думаю, це головне просто, щоб люди були свідомі, що екологія, що це земля їхня, і смітити не потрібно. Безумовно, якщо адміністративно ще дають людям можливість, куди сміття викидати, а це вже організаційні питання, які треба вирішувати.
людина повинна починати чистоту у себе. Не йти по вулиці, не кинути папірчик, а подивитися, хтось кидає, зробити зауваження. Також, я думаю, люди повинні долучатись до комунальників. Кожна людина повинна ту квіточку посадити, чи те деревце. Повинна долучитися, щоб починати хоча б щось розбудовувати країну. Якщо хочеш розбудувати країну, потрібно починати перш за все з себе. Участь брав і не раз такі толоці. І участвував. Було, ми і парки прибирали, і дерева насаджували, і квіти садили. Ви знаєте, хочеться сказати про благоустрій. Благоустрій – це головне, що прикрашає наше життя. От розумієте, що таке благоустрій? Але він у нас проводиться от щомісячник весною і восени. А благоустрій повинен бути кожного дня. Я розумію, що двірникам дуже важко прибирати, зараз великі території. Давайте вийдемо, давайте їм поможемо. А головне, не треба смітити. Коли ми не будемо смітити, то не треба буде того благоустрою. Справа в тому, що ми вже так звикли, де поїв, там і кинув. Давайте ми всі візьмемо в руки благоустрій нашого міста, району, країни в кінці кінців, і все буде добре. А гроші, які витрачають на благоустрій, хай краще йдуть на культуру, на дітей, на здоров'я і інше. Стосовно прибирання міста, в принципі, ми європейська столиця, і хотілося б, щоб у нашому місті все було красиво, бо коли їздиш за кордон, то якось, повертаючись назад, трохи ніякого. Тобто чисто там, де не смітять, але якщо вже є сміття, то потрібно його прибирати. Зрештою, це наше місто, ми повинні про нього дбати, ми не туристи, ми тут живемо. І це з багатьох міркувань, це дуже корисно для нас, тому що це, по-перше, бруд – це розповсюдження інфекцій, в першу чергу. Тобто ми приберемо, ми, значить, не захворіємо. Значить, ми не витратимо наші останні гроші на ліки. От і все. Озеленення – це просто прекрасно. Один раз проїхав двічі, туди-назад, з юності на Оболонь. Проїхав, ви знаєте, ледь не задихнувся, не одна голова, а дві. До трьох ще не дійшло, але відчувалося дві. Тобто нам потрібне дійсно свіже повітря, щоб легені нашого міста дихали, щоб було трохи менше транспорту. Я вважаю, що кияни мають почати з тих місць, де вони проживають і відпочивають. Наприклад, прибрати територію біля свого під'їзду, да, благоустроїти і прибрати в міру можливостей своїх ті місця, де вони активно проводять час. Наприклад, деякі люблять там десь в лісок вийти, в Києві дуже багато парків, лісків. Тобто прибрати те місце, де вони активно відпочивають і де живуть. Кожен киянин висадить хоча б по дереву в тому місці, яке йому близьке. Біля свого будинку, біля місця роботи або біля місця активного відпочинку. Якщо кожен киянин долучиться до покращення міста, то ми будемо жити в кращому місті. Ніхто, крім нас, за нас нашу роботу не зробить. Мабуть, прибрати прибудинкову територію, прибрати в під'їздах. Бажано організовано, тоді треба координувати ці заходи, щоб була якась громадська ініціатива, що такого-то числа робимо те і те, чи висаджуємо дерева, чи щось, чи прибираємо територію, чи ще щось. Тобто, щоб була, бажано, щоб це були якісь спрямовані акції, які давали б конкретне завдання громадянам, таке посильне. Або принаймні, навіть якщо це може бути простий збір коштів, то аби за нього, але такий, щоб за нього можна було регулярно звітувати, чи в електронному режимі, чи в засобах масової інформації тощо. Відносно благоустрою можу сказати так, що кожна людина мріє мати свій будинок, свою хату, свою квартирку, свою кімнатку, свій коридорчик, охайним і чистим. Якби було таке відношення до нашої прибудинкової території, якби було таке відношення до подвір'я, скільки я знаю людей, дома ідеал. На сходах неможливо пройти. І плюють, і кидають, і все, і смітять. І думаєш, ти ж маєш в хаті такий прекрасний порядок. Чому ти на своїх сходах поводишся так? Це йде від нашої цивілізації.